Вчора, коли ми мали зустріч з представниками і державних, і комерційних банків, то я хотів би окремо відзначити декілька позитивних речей. Один з банків, який кредитує дуже активно аграрний сектор, сказали, знаєте, дуже багато говорять про те, що добре борються з корупцією чи не добре, але я, каже, вам розкажу реальну ситуацію по аграрному сектору, по моїм клієнтам. Якщо раніше аграрники мусили платити якісь там хабарі за якісь довідки, за якісь сертифікати, ветеринарні інспекції, жалілися на кожному кроці, то тепер кажуть наступне. Реально за рік ситуація змінилася. Поприбирали низку адміністративних рішень, поприбирали багато ліцензій, сертифікатів, забрали у цих різних сільськогосподарських і ветеринарних інспекцій повноваження, які їм були не потрібні. І клієнтура каже про те, що цих комерційних банків, що реально в аграрному секторі суттєво зменшилась, дуже суттєво зменшилась корупція, адміністративні перепони.